надання безвізу, насамперед через те, що таким чином європейці дають зрозуміти українцям, що ми робимо правильні речі, впроваджуючи необхідні реформи, піднімаючи рівень нашого життя до європейського. Це не буде дуже короткий протягом часу термін нашої роботи. Це не тільки робота нашого парламенту, це найближчі десятки років нам треба працювати щоденно для того, щоб вийти на європейський рівень. Але ми робимо важливі кроки, і це перше є досягнення, що ми рухаємось в правильному напрямку. Щодо візового режиму з Росією, я особисто і вважаю, що в парламенті також буде розглядатися це питання. Ми повинні прийняти рішення про введення візового режиму з Російською Федерацією. Тобто, як я вже проводив приклад, що це, як використовуючи військову термінологію, система свій чужий. Для Європи ми дійсно стаємо своїми, як нація, яка прагне виборювати демократію, свободу і нашу незалежність. А для Російської Федерації ми є чужими, тому що вони намагаються знищити Україну, нищать українців, нищать всю інфраструктуру на тимчасово окупованих територіях. Тобто, всі підстави є для того, аби для Росії ввести візовий режим і зробити максимально жорстким можливість перетину росіянами кордону з Україною. Тільки виникне така можливість, це питання буде винесено в парламент.